Ну чё вы, блин, сидите, полдня осталось? Генерируйте какие-то радостные идеи. Весёлое же мероприятие. Вот они какие? Какие? Ділові і проникливі. Ну, давайте ж починати. Здатні довести до безпам'ятства. Я не помню, я б не з'їв. Чекайте, ну, я не помню, що було. Ми не можемо бігати за дорогу. Спортивні. 190 квадратних метрів. Дісталася їй від міста. Іноді збивають з пантелику. Ви не можете пояснити? Ви не можете пояснити, правильно я розумію? Що пояснити? Встигають все. Люблять українське. Ніч моя, чудесна, юності весна. Завжди привітні. Хочуть докопатись до істини. Суди так і не визначилися, брали гроші їх екс-колеги чи не брали. Романтичні і чарівні. І що приносить нам радість, зокрема, слонами. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Мають суперздібності зцілювати. Дуже швидко бігаєте, як на хворого везе. Не ведуться на дорогі авто. Не Audi A8, не Lexus і не Mercedes. Не дадуть розслабитись. Ну шо, как обычно, дедлайн просран, вместо видео фоточки из интернетов, но зато по сути верно.